В ефірі телеканалу «Одеса Лайв» програма «Надзвичайний лайф». У студії для вас працює Світлана Товжук. Добрий вечір. Далі розповімо про всі резонансні події, які сталися в Одесі та Україні. І розпочинаємо з напруженої військової ситуації в країні. На сторінці Фейсбука операції об'єднаних сил повідомили, що протягом минулої доби виявлено та зафіксовано розміщення на тимчасово окупованій території 134 одиниці військової техніки збройних формувань Російської Федерації, яка розміщена з порушенням мінських домовленостей. Зокрема, в зоні дій так званого першого армійського корпусу всього розміщено 52 одиниці військової техніки. Як повідомляють підрозділи об'єднаних сил, тримаються ситуацію під контролем, а Збройні сили України дотримуються мінських домовленостей та відкривають вогонь виключно у тих випадках, коли бойовики створюють загрозу для життя і здоров'я українських воїнів та мирних громадян. За останніми даними, на Сході станом на 17 годину вже зафіксовано 47 порушень режиму припинення вогню. 30 з яких із застосуванням озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Про це повідомили в операції об'єднаних сил. Як повідомляють, бойовики обстріляли декілька населених пунктів і повністю зруйнували житловий будинок. Лише за період з 9 по 12 годину отримано інформацію про 14 обстрілів російсько-окупаційними військами по населеним пунктам Щастя, Лобачеве, Трьохізбинка, Південне, Зайцеве, Новолуганське, Нью-Йорк, Красногорівка, Водяне, Мар'їнка, Верхньотурецьке, Гранітне. Під час обстрілів пошкоджень зазнали 14 житлових будинків в населених пунктах Щастя, Гранітне, Трьохізвінка. Повністю зруйновано один житловий будинок в населеному пункті Новогнатівка. Знищено пішохідний міст між населеними пунктами Гранітне та Старомар'їнка. Пошкоджено два авто в населеному пункті Трьохізвінка. Поранень та загибелі серед цивільного населення не зафіксовано, але інформація постійно уточнюється. Агресор продовжує розміщувати свої артилерійські системи в межах населених пунктів та провокувати українських захисників на вогонь у відповідь. Наголошую, Збройні Сили України не відкривають вогонь по об'єктах цивільної інфраструктури та мирних мешканцях. Об'єднані сили контролюють ситуацію та адекватно реагують на потенційні загрози з боку ворога. Тим часом Міністерство оборони України закликає громадян не розповсюджувати в інтернеті пересування військової техніки. Міноборони зазначає, що будь-які фотографії та відео про українських військовослужбовців можуть допомогти країні-агресору. Незважаючи на заяву міністра інфраструктури України Олександра Кубрикова, що наразі немає підстав для скасування авіарейсів в Україні, авіакомпанії вже починають припиняти польоти. Латвійська національна авіакомпанія відмінила всі рейси з Риги до Одеси до кінця лютого через ситуацію в регіоні. Також австрійська авіакомпанія зупиняє рейси до Одеси та Києва до початку весни. Однак рейси Відень-Львів продовжать у звичайному режимі, зазначу, посилаючись на дані з табло Одеського міжнародного аеропорту. Зараз усі рейси відбуваються за розкладом. Навчання дали результати. На минулому тижні в Одесі почалися навчання щодо запобігання та нейтралізації загроз розвідувально-підривної діяльності. Тренування масштабні із силовиками СБУ, Нацгвардію, прикордонниками ЗСУ і рятувальниками. Під час них силовики затримали двох осіб, яких розшукував Інтерпол, виявили зброю, наркотики та автомобілі, які також перебували у розшуку. Крім цього, за час навчання вони склали майже 600 адмінпротоколів, відкрили 9 кримінальних справ і затримали 75 іноземців, трьом з яких заборонили в'їзд в Україну. А на тлі загострення ситуації в країні особливої актуальності набуло створення формувань територіальної оборони. Однак, як виявилося, потрапити туди не так вже і просто. Наша ведуча оперативного штабу Катерина Фуглевич з'ясувала, як на практиці працює запис до тероборони та хто насправді може туди потрапити. Захист нашої держави – найважливіше і найактуальніше завдання. Чи легко вступити у ряди тероборони і як це зробити? Кого беруть, а кого ні? Оперативний штаб вирішив перевірити, наскільки легко потрапити у тероборону. Зазначу, що територіальна оборона – це групи людей, які захищатимуть цивільне населення на місцях, а не безпосередньо в зоні бойових дій. Це якщо стисло. І останнім часом про це багато говорять, адже триває формування бригад і батальйонів сил територіальної оборони ЗСУ. Що зробити, –
хоче приєднатися. Для вступу до лав територіальної оборони потрібно звертатися до центрів комплектування та соціальної підтримки у колишні військкомати із заявою та переліком певних документів. Загалом запитань про тероборону багато, а зрозумілих для цивільних відповідей дещо менше. Кого чекають теробороні, як туди записатися, чи потрібна медкомісія, чи дадуть зброю і наскільки швидко вступити в ряди тероборони. З нами погодилася проводити інспекцію Олена. Давайте її послухаємо. Тобто я почула десь перед Новим роком, що є територіальна оборона, тобто я можу спокійно навчатися, можу працювати, жити з батьками, з братами, сестрами вдома і при цьому ходити на вихідні, десь тренуватися і мати якусь підготовку. Але коли прийшла спочатку ось у цей відділ, мене перенаправляли, я їздила по всьому місту, я не могла нікуди потрапити. Як я зрозуміла, через те, що територіальна оборона не так давно створилася, немає ні кабінету, ні території, ні будівель. Тому я коли прийшла, це була така маленька кімнатка, де мені сказали, ну знаєш, по-перше, здебільшого це 45-50 плюс люди. По-друге, дівчат ми не будемо брати, адже спочатку була велика хвиля жінок, які хотіли піти. І була така нерівність між чоловіками і жінками. Ми розуміємо, що все ж таки потрібні чоловіки. І мені сказали, що я нікуди не піду. І навіть якщо піду, там якийсь контракт треба підписувати і бути у частині. Ми хотіли взяти коментарі з приводу можливості запису в штат тероборони. У нас є просто дівчина. Канатна 35. І академіка Філатова. А це у вас? У нас немає. Немає, так? Ні. Територіальна оборона у нас немає. Тож, ми побували на канатній 87, де розташований Приморський військкомат. Та зайшовши туди і повідомивши про те, що хочемо записатися до тероборони, нас відправляють вже за іншою адресою. Київський воєнкомат, 4-й етаж. Четвертый этаж. Да, там дежурному говорите, я хочу по поводу территориальной обороны пообщаться. И он вас с ними состыковывает, поднимает. Ну, получается, только туда ехать, да? Вітаю вас. Телеканал «Одеса Лайф». Рішення воєнкомату, ви можете сюди зайти. Дивіться, добре. Це режимний об'єкт. Ага. Як вас звати? Дівчинка, я не буду давати інтерв'ю, поки не буде рішення обласного воєнкомату. Військовий комісаріат ніяк не може допомогти. Якщо вона реально хоче служити в другої військової частини, то це треба з відношенням прийти, якщо людина не служила і не має військового квитка. Угу. А якщо дівчина навчається зараз з... Навчається, ось Олена з нами тут якраз перебуває. Розкажи, де ти навчаєшся? Зараз навчаюся у військовій академії. У військовій академії? У військовій академії, так? Так. І я так розумію, ви скоро будете молодшого лейтенанта, так? Так, через рік тільки. Ну, тоді вам треба через рік. Ми знаємо одне, що будь-який громадянин, який ні, хоче шановна, вступити не будь-які, в тероборону. Не будь-який. А хто? Громадянин, який стоїть на військовому обліку. І для того, щоб попасти в тероборону, він бере у військкоматі довідку свою, що він там стоїть на військовому обліку, з цією довідкою, з облікової копії облікової картки, приходить до мене. Ми проводимо з ним співбесіду. Служив він, не служив. Якщо людина служила, ми дивимося, за яким фахом він служив, хто він, що. Пропонуємо йому посаду, яка йому підійде за його підготовленістю. Якщо людина не служила, але стоїть на військовому обліку, за станом здоров'я, за віком, підходить, ми вже дивимося, яка в нього цивільна спеціальність, або ким він працював, чи вони десь пересікаються з військовими спеціальностями, розумієте? І тоді ми оформимо цю людину. Він пише заяву і далі оформлюються документи. Громадські активісти та біженці з інших країн оприлюднили перелік складнощів, з якими доводиться стикатися політичним біженцям, які намагаються потрапити до України, Одеси, зокрема. Їх заяви чула кореспондентка «Одеса Лайв» Юлія Виноградова. Вона розкаже більше. Скрутні часи зараз для політичних біженців, які втекли з сусідніх країн від репресій і смерті. Розраховували на захист Україні та сусідніх державах. Проте за межами своєї країни біженці не відчувають себе спокійно. Адже весь час слідство, суди з подальшою екстрадицією та засудженням. Саме це сьогодні нам розповідали політичні біженці з Білорусі, Росії та України. Україна крайне нежелательна без какого-либо желания и с проблемами
принимает иммигрантов, неважно каких, политических, не политических, каждый, приехавший сюда, сталкивается с бюрократической машиной. Фактически очень малому проценту населения из иммигрантов предоставляется возможность легально легализироваться. 90% легализуются нелегально ввиду отсутствия фактической возможности, так как все ограничено и заключено в такие рамки, что необходимо участвовать в коррупционных схемах. Попри функціонування відповідних державних структур і законів у сфері надання притулку біженцям, часто зіштовхуються з низкою проблем як матеріального, так і морального характеру. Вони не мають доступу до безкоштовної екстреної медичної допомоги, а також держава не надає їм соціальних послуг та також допомоги. Чергове замінування в Одесі і знову торговий центр на Катерининській. Традиційно після повідомлення про вибухівку на місце з'їхалися слідчі, вибухотехніки та кінологи. Всіх працівників та відвідувачів центру довелося евакувати приблизно на годину. Після перевірки будівлі жодних вибухонебезпечних речовин не знайшли. Зазначу, що за подібні фейкові повідомлення загрожує кримінальна відповідальність. Вдарили сокирою по голові та пограбували. На Одещині затримали двох правопорушників за підозрою у злочинному нападі та пограбуванні. До поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що він виявив свого сусіда у важкому стані з тілесними ушкодженнями голови. Виїхавши на місце події, правоохоронці з'ясували, що до будинку потерпілого вдерлися двоє зловмисників та, погрожуючи сокирою, вимагали гроші. Після того, як господар віддав непроханим гостям 4,5 тисячі гривень, вони вдарили його сокирою по голові, від чого той знепритомнів. А після забрали ще й мобільний телефон і більше 100 кілограмів шипшини і втекли. Зійшли не туди, його вдома немає. Вибили то вікно там ззаді, його нема дому. Ми залізли, десь там солома, там сиділи, ждали. І він прийшов, влупив його з кулака, і з топором зайшов туди. І три рази вдарив по голові. Він упав. Ми потім вийшли, а він дав сперва гроші, там у холодильнику було. Я не знаю, яка там була сума, я її навіть не читав. Ми зайшли в хату, вдарив його, він упав. І потім він каже, ні, де гроші? А він йде, пішов у хату з холодильника, достав у банки гроші. Зловисників поліцейські затримали того ж дня у сусідньому селі. Це раніше судимі за майнові злочини 28 та 40-річні жителі Слобідської громади. Зараз фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Вони затримані в порядку статті 208 КПК України. Слідчі під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури клопочуть про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Заради розваги вирішили постріляти в Стамбульському парку біля фонтану. Муніципальна варта затримала групу людей 4 осіб, яка таким чином вирішила порозважатися. Під час чергового патрулювання охоронці порядку почули постріли зі сторони Стамбульського парку і терміново висунулися на пошуки. Після затримання жартівників на місце події викликали поліцію, яка забрала порушників до Приморського райвідділу. Піймали з партію наркотиків. В Одесі затримали 28-річну дівчину, яка на таксі перевозила заборонені речовини з Білгород-Дністровська. Підозрілу одеситку правоохоронці помітили біля промтоварного ринку під час патрулювання. Під час обшуків у неї знайшли та вилучили близько 150 доз метадону, яка затримана, мала збути шляхом закладок. За результатами досудового розслідування правопорушниці оголосили підозру в незаконному перевезенні наркотичних засобів в особливо великих розмірах з метою збуту і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєння їй тепер загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. А ще більше подій, що сталися в Україні за останню добу, дивіться в нашому традиційному дайджесті.
Та до пекельних новин. Від початку року на Одещині збільшилася кількість пожеж в екосистемах. Їх сталося вже близько 400. Зокрема, 21 лютого рятувальники викликали на пожежі 60 разів. Найбільша з них була у понад 2 гектари. Горіло поле у Подільському районі, і 13 разів пожежники виїжджали в Роздільнянський район. В Державній службі з надзвичайних ситуацій повідомляють, велика кількість цих випадків припадає на умисні підпали. Роблять це паліт трави чи шкодять диким тваринам. Дуже часто, коли громадяни контролюють такий вогонь, пожежа може перекинутися як на надвірні споруди, так і на житлові будинки. Були випадки, коли люди самотужки, гасячи такі пожежі, отримували опіки, а іноді навіть і гинули. Продовжуємо говорити про освіту. І зараз мова піде про Національний університет «Одеська політехніка». 2 роки тому корпуси політеху були заарештовані ДСНС через недотримання норм пожежної безпеки. Пізніше керівництво університету навіть подало апеляцію на ДСНС, яку в результаті програли. То чи працюють зараз корпуси вишу попри заборону? Чи вирішили цю ситуацію? Та коли студенти зможуть вийти на навчання, дізнавався журналіст Дмитро Тельпіс. Вже 2 роки пройшло з цієї масштабної перевірки інспекторів ДСНС Національного університету Одеська політехніка. Тоді після цієї перевірки виявили чимало порушень в корпусах університету. Тоді він називався інакше, але зрештою подали позов ДСНСники проти університету, аби перестали експлуатувати ці будівлі, тому що норми пожежної безпеки були порушені. Зрештою, університет потім подав, я нагадаю, апеляцію на ДСНСників і нещодавно програв цей позов. Отже, рішення першої інстанції, суду першої інстанції в дії. Ми ж приїхали в університет, в ці корпуси, які не мали б експлуатуватися, перевірити, чи зачинені вони, чи продовжують туди заходити люди. Зрештою, ось корпус четвертий позаду мене, який нині знаходиться, до нього було найбільше скарг, але нині можна туди зайти вільно. Нам говорила охорона, що тільки за пропусками, але навіть ми безперешкодно туди зайшли. Все продовжує експлуатувати цей корпус. Окрім цього, мушу сказати, що ми проїхалися і гуртожитками, і там насправді нас чекав приємний сюрприз. Там з нами вже спілкувалися. Давайте почуємо, що кажуть там. Ви казали, що пожежні будуть закривати ночі, а поки ні. Поки що все працює? Так. Всі живуть, нікого не виганяли? Ні, нікого ще не приходили. Поки ще не приходили. А говорили, що будуть закривати? Ну, ми не слышали, але хтось говорив. Лише так, щоб прийшли, сказали нам, ми не слышали. Отже, як бачите, усі гуртожитки Національного університету Одеська політехніка працюють, окрім другого. Які причини там, що він не експлуатується, невідомо, але нам сказали, що вже давно. Ми ж так само хотіли поговорити з ректором Національного університету, але нам не вдалося взяти у нього коментар. Дуже швидка в нас була розмова. Він сказав, що перетелефонує, але от насправді вже чекаємо, і поки що жодних контактів з ним в нас немає. Ми звернулися, окрім цього, до академмістечка, до адміністрації студмістечка Національного університету. Там намагалися поспілкуватися з людиною, яка відповідальна за протипожежну безпеку. В нас вийшов короткий з нею діалог. Давайте почуємо, що казала вона. Я вам не дам ніяких коментарів. Ви їдете в інститут. Ну, зрозуміло. А я правильно розумію, що ця будівля відповідає за студмістечко? Да, это администрация. Ага, а все працює, всі будівлі, всі гуртожитки, вони не зачинені. У нас тільки второе общежитие, оно там всі студенти не живуть, потому что оно не соответствует вроде бы чему-то. А всі інші? А всі інші соответствуют. Зрештою, після коротких перемовин пані втекла від нас, не схотіла з нами говорити, більше пояснювати нічого. Окрім цього, я скажу, що вже 7 березня починається навчання у студентів Національного університету Одеська політехніка. Як вони будуть працювати згідно з тим, що усі будівлі мають бути арештовані, поки що невідомо. Начебто нам сказали не на камеру, що будуть вони виходити очно, тобто не дистанційно навчатимуться. Подивимося, як все буде відбуватися вже, коли вийдуть студенти. То обов'язково приїдемо і перевіримо університет ще раз. Смертність на воді не вщухає. Так, лише з початку року рятувальники витягли з води 5 людей. Буквально кілька днів тому, 20 лютого, чергова трагедія сталася на морвокзалі. Тоді 5 людей вирішили попірнати з пірсу в море, проте виплисти вдалося лише 3.
Тож, як працює водолазна служба та як вони шукають потопельників? Як розуміють масштаби розвідки та куди може віднести тіло загиблого, якщо його не знайшли глибоководники? І головне, що перешкоджає роботі фахівців? Все це з'ясовувала Ольга Мельниченко з водолазом-рятувальником далі у сюжеті. Невтішна статистика людей, які гинуть у полоні води, продовжує зростати, незалежно від пори року. Вже з початку 2022-го стихія забрала 5 життів. Водолази зазначають, на пошук людини впливає купа факторів. Перш за все, необхідно визначити територію розвідки та її масштаби. Впливає і сама водойма, адже у річці, морі, ставку та озері пошуки різні за складністю. Важливу роль грають дані свідків. Хоча на моїй практиці буває це зачастіше вводить в оману, тому що кажуть, от він затонув тут, а знаходимо ми його на відстані 100 метрів. Багато роль грає втечі. Тіло не завжди знаходиться там, де людина затонула. Тобто людину тянуть по течії. І людина знаходиться за декілька кілометрів. Для пошуків потопельників водолази використовують спеціальне обладнання, але через погану видимість воно не завжди допомагає. Тому у більшості випадків людину шукають на дотик. Час, на який вистачить повітря у балоні глибоководника, також різний. Використовуються підводні ліхтарики, ехолоти, підводний буксировщик. Балон вистачає до 2 годин, в залежності від навантаження на водолаза. В залежності від степені його праці, як він дихає під водою, як він натренований. У водолазів є і так звані вороги – низка факторів, які значно ускладнюють розвідку. Особливо, коли шукають людину у морі. Ускладнює пошуки велике хвилювання моря. Якщо це в морі, підіймається пісок, видимість становиться менше. Ускладнення роботи в морі – це прилив, відлив. На пошуки людини впливає і пора року. Найскладніше шукати потопельника у зимовий час. Потрібно вийти на лід, задіється допоміжне обладнання, видимість зменшується. Хоча в зимову пору року на ставках знижені температури, видимість становиться краще. Ми можемо побачити на відстані 2-3 метрів. Час на порятунок ще живої людини взимку сягає лише декілька хвилин. Людина може вплинути під кригу, це може судома, серцевий напад. На порятунок людини після утоплення 2-3 хвилини, щоб її знову привести до тями. Фахівець наголошує, якщо ви все ж опинилися у воді у холодну пору року, є можливість виграти трохи часу, поки вас знайдуть та врятують. Першу роль грає паніка. Чому люди гинуть? Тому що речі набираються води, вони становяться важкі і вони йдуть як камінь під воду. В цій ситуації не потрібно панікувати, потрібно взяти себе в руки і почати обережно роздягатися. Якщо тіло людини не знайшли водолази, то рано чи пізно її викине на берег. Як швидко – залежить від низки факторів. Все залежить від того, чим людина харчувалася, маса його тіла, температура води та повітря. Наш герой зазначає, жоден водолаз ніколи не сплутає те відчуття, коли у воді натикається на тіло людини. Скільки я спілкувався з водолазами, ніколи не відійдеш від того відчуття зіткнення з тілом. Навіть коли ти зустрічаєш корягу, скат, ти його візуально собі уявляєш, це одно тебе дьорне. Згідно з даними ДСНС, у 2021 році на водоймах області загинули 48 людей, з яких 4 діти. Одна з найчастіших причин смертності на воді – людська недбалість, серед якої – алкоголь та наркотики. Небезпечний улов. В селі Маяки під час риболовлі місцевий мешканець виловив мінометну міну часів Другої світової. Про свою знахідку чоловік повідомив до Державної служби з надзвичайних ситуацій. Фахівці оперативно прибули на місце та встановили, що це бойова міна калібру 82 міліметри. Її вилучили та доправили до спеціального майданчику, де знищили контрольованим вибухом.
Як не потрапити в пастку нечесних забудовників? Нерідко містяни купують житло без ретельної перевірки документів, довіряючись нечесним рієлторам або відділам продаж. На жаль, нерідко потім в таких будинках ряд невирішених питань, наприклад, щодо підключення комунікацій, електропостачання тощо. Ці будинки не можна ввести в експлуатацію, а обурені одесити, не знаючи, куди звертатись, виходили на мітинги та акції протесту. На теперішній час в Одесі близько 10 таких проблемних будівель. Об'єктів ДТЕК на управління Державного архітектурного будівельного контролю Одеси об'єдналися у протидії нечесним забудовникам та визначили подальші дії, як вберегти населення. А ще розробили онлайн-карту об'єктів будівництва та спеціальний телеграм-канал. Про це заявив начальник управління Державного архітектурного будівельного контролю Олександр Авдієв. Також в Одесі вже створений штаб взаємодії для боротьби з незаконним будівництвом, де ми домовилися про інформування про небезпечні об'єкти будівництва і будемо повідомляти ріелторів про всі ці факти. Щоб інформація максимально швидко розповсюджилася, ми створили телеграм-канал OpenDubk, де розповідаємо як про небезпечні об'єкти, так і всі результати розгляду документів, комісій та навіть результати розгляду справ у судах. Всього було виявлено 22 проблемних об'єкта, із них 12 об'єктів за 2020-2021 роки ми зняли вопрос. Тобто сьогодні либо управляючі компанії в лице ОСББ заключили прямі договори і перейшли на населенський тариф, либо жителі перейшли на прямі договори. Остаются 10 комплексов, по которым на разном уровне проблематика существует, и в том числе 3 комплекса, по которым сегодня у нас нет понимания, каким образом эти дома будут сдаваться. Продовжуємо говорити щодо транспортної інфраструктури нашого міста. На цей раз одесити скаржаться на небезпечний тротуар біля школи. Люди вимагають направити паркувальних інспекторів до школи номер 117, де регулярно безліч авто заїжджають на тротуар через пішохідні переходи та тактильну плитку для незрячих. А також здійснюють досить жвавий рух, що становить загрозу життю школярів і просто місцевих. Тож, чому склалася така ситуація та як її вирішити, знає Марія Жигульська. З кожним роком в Одесі кількість машин збільшується, а місць для паркування – ні. Часто автомобілісти залишають свій транспорт, порушуючи правила дорожнього руху. Деякі не соромляться та паркуються на перехрестях, пішохідних переходах чи тротуарах. Саме з такою проблемою зіштовхнулись місцеві мешканці на вулиці Рішельєвська, 18, де авто паркується прямо на тротуарі поруч зі школою номер 117. Водії регулярно здійснюють заїзди на тротуар через пішохідні переходи та тактильну плитку для незрячих. Перетнули перехід, заїхали на тротуар біля школи. Я тут працюю і нігде припаркуватися. От ми жильці, тут ставимо машини. Ребята, говорю по телефону, я можу, извините. Висадити ребенка і поїду далі. Жену з ребенком висаджу. А чому не можна тут висадити на дорозі? Ну, за зупинкою. Не знаю. Я не місцевий, взагалі не знаю, де зупинитися можна. Увидів місце, бачите, везде все зайнято. Зараз ребенка висаджу з жіною і поїду далі. А ви не боїтесь, якщо ваша дитина буде йти по цьому тротуару, і не дай Бог, хтось так заїде і може її покалічити? Боюсь, звісно. Будемо акуратні. З парковками взагалі в центрі все дуже плохо. У нас недавно була з молодим чоловіком нестандартна ситуація. На нас кинулись ножом із-за того, що люди не можуть розібратися з парковками. І поліція нічого не робить. Так що всім привіт! Занимайтесь структурой, парковочными местами в центре Одессы. Ну, тут только раз, что физический доступ ограничить и все. Потому что какие бы ты знаки ни ставил, ну, раз, что будет стоять полицейский и штрафовать постоянно, ну, это же ему тоже какие-то деньги платить надо за это, оторвать от основной работы. Так что, скорее всего, только физически закрыть сюда доступ, чтобы они не могли заезжать и все. Нужно обязательно устанавливать, вот я знаю, чуть дальше, там устанавливаются столбики. И, в принципе, удобно и с коляской, а так неправильно, конечно. К сожалению, у нас не придумали какую-то парковку большую, чтобы люди могли приехать на работу, потому что мы живем в центре, это все люди, которые приезжают на работу. То есть они приезжают в 8 часов утра, оставляют машину до 6.
На сайті єдиного центру звернень громадян Одеської міськради скаргу одеситів нещодавно прийняли роботу та визначили виконавця. Це департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради. Вони повинні вирішити цю проблему до 18 березня. Не дивлячись на те, що тут є маленький паркан, водії все одно паркуються на території тротуарів. А можливо, на цю ділянку викличуть паркувальних інспекторів, які чергують на магістральних вулицях у центрі міста, а також у районах, де ускладнюється пересування пішоходів, громадського транспорту та інших учасників дорожнього руху. Та штрафують насамперед грубих порушників, чиї машини загрожують безпеці на дорозі та перекривають проїзди. Але повним вирішенням проблеми буде установка додаткової огорожі, яка перекрила б усі змоги паркування тут. Нагадаю, що за фактом порушення правил зупинки, стоянки та паркування одесити можуть звертатися за телефоном до департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради або ж до поліції. І наостанок про ситуацію на дорогах. Вечірня година пік, тому краще враховувати ситуацію на певних вулицях Одеси. Деталі наразі дізнається наш журналіст Олександр Бончев. Тож, Сашо, тобі слово. Вітаю тебе, колего. Традиційно вже у другій половині дня ми можемо спостерігати великі затори в нашому місті. Зараз це спуск Марінецьку. Як ми бачимо, колего, що дійсно рух машини ледо пересувається за своїм маршрутом. Дуже велика тягнучка. Може, нам вдасться поспілкуватися з водіями, щоб вони нам розповіли про взагалі про затори, що в нашому місті. Взагалі, затори виникають зараз в усьому місті, починаючи вулицю Грецьку, центральні вулиці, також вулиця Рішельєвська. От там теж затори. Станом на сьогодні перекрито декілька доріг в нашому місті. Зазначу, що в Приморському районі зараз там ведуться капремонти вулиці Преображенської. Також в Суворовському районі, де ми зараз близько знаходимося, вулиця Бехтарйова, там теж ведуться капремонти. Також зазначу, що вулиця Рішелєцька, там теж ведуться капремонти. І вулиця Осипова традиційно. Зазначу, що на вулиці Рішелєцькій на розі Базарної, там відсутній світлофор вже близько місяця. Це теж є причиною того, що виникають затори в нашому місті. Також сьогодні був відсутній світлофор, не працював на вулиці Грушевського. Там теж виникла днем дуже така тягнучка. Зараз водій, може, нам поспілкуємося. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про затори. Наскільки це зараз проблематично в нашому місті? Да, всегда проблематично в часы пик, это, ну, бич города, чем больше транспорта, тем больше у нас заторов, это первое. Второе, как бы, инфраструктура города у нас, ну, не развивается в том контексте, в том плане, как хотелось бы. Расскажи, пожалуйста, например, під час затора, чем вы себя забавляете? Да, радио слушаю. А что еще? Да ничего больше. Чи нервуєте, мабуть, коли затори великі? Та ні, смисл. Тобто ви спокійно реагуєте на це? Ну, да. А що ми можемо поділати? Дякуємо вам. А ще я хочу нагадати, що у нашому місті трапилося десь годину тому декілька ДТП на вулиці Рішельєвській. Зараз там знаходяться правоохоронні органи, вони з'ясовують наслідки та причини всіх обставин. Також на селищі Кутовського там теж виникли великі затори. Поки це всі новини, колего, я передаю тобі слово. Дякую тобі за інформацію, Олександр Бончев, про ситуацію на дорогах.